Так, магія римованих рядків указу перетворює буденність, мелодію душі в серцевий спів, безбарвні дні закохує в натхненність і наповває барвами слова. Неначе в розмальовці чорно-білій в них оживають небо та трава, як плетиво могутніх богинвіллій їм до снаги беззодню оплести, над прірвою дорогу нам створивши. Чи думи наші Богу донести? Вони всесильні, ефемерні вірші.